Ми повернулися. Студія обозрівателя знову в ефірі. Так само Денис Похила, Марина Клим з вами. І зараз поговоримо про погоду. Тому що можливо, ви читали цю новину на сайті обозріватель.ua. На Україну насувається сніговий шторм. Просто заметілля і багато-багато чого. До речі, про сьогоднішню погоду говорили не жарти. Серйозно. Є такий коментар від синоптиків, що не жарти без опадів у вівторок. Ну, справді, сподіваємося про те, що опадів і не буде, але ну, доволі морозно. Ну, аж максимально морозно. Не хотілося б, знаєте, щоб погода ще погіршилася, але менше з тим говорили про те, що температура падатиме і надалі. Ну, я думаю, не хотілося б цього. Угу. Ну, ми так трошки зробимо вводне. Так? У вівторок, 23 січня, в Україні оголосили штормове попередження у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, Дніпропетровській, Харківській, Донецькій, Луганській областях. Очікується істотне ускладнення погодних умов. Про це повідомляє у прес-служба ДСНС з посиланням на Укргідрометцентр. Так, у регіонах прогнозують сильні опади у вигляді мокрого снігу. На узбережжі Чорного та Азовського морів переважно дощ, налипання мокрого снігу та ожеледиця. На дротах і деревах, на дорогах ожеледиться, посилення швидкості вітру до 15-20 метрів на секунду. Хуртовини, місцями снігові замети. Замети. До речі, щодо заметів, прогнозується утворення та збільшення висоти снігового покриву до 20-30 метрів за секунду. Метрів за секунду. Сантиметрів. Метрів за секунду. Все добре. Крім того, у 8 годині, ну вже мало було таке, 23 січня через погіршення погодних умов заборонили рух великовантажних транспортних засобів на ділянці автомобільної дороги М03, це Київ, Харків, Дніпро-Довжанський на ділянці від кілометрів 646. Загалом перекрита буде, не можна буде в'їжджати і в столицю. І ну, хочеться побажати вдягайтеся тепліше, люди, що керують великовантажними засобами. Так, будьте що... обережні на дорогах, так? Тому що очікують ожеледицю. Ну, а зараз наша співведуча Марина Шако, вона розкаже вам більш детально про погоду, про те, що очікує нас. Ну, зовсім трошки, згодом, так. Так, трошки почекаємо ще на Марину. Ну, а зараз, знаєш, от, я не знаю, як взагалі захиститися від цього морозу, тому що... Говорять, слухай, що є найкращий варіант для того, щоб захиститися від морозу, це вдягатися багатошарово. Серйозно, багато шарів одягу, про це, до речі, говорять спортсмени. А якщо ви займаєтеся спортом на вулиці, хочу побажати вам щастя. Якщо все ж таки вирішили побігати вранці і так далі, тому подібне, зараз маємо передати слово нашій колезі, вона розкаже вже більше про погоду на сьогодні в Україні. Всім привіт! А в Україні буде морозно, але сонячно. І я, Марина Шако, розповім, якої ж погоди чекати сьогодні. В Ужгороді, Івано-Франківську, Чернівцях та Львові хмарно з проясненням. Денна температура від 0 до мінус 15 градусів, а вночі обіцяють до мінус 18 морозу. У Луцьку, Тернополі, Рівному та Хмельницькому теж хмарно з проясненнями. Вдень температура коливатиметься від 7 морозу до 2 тепла, вночі буде 10 морозу, не мерзніть. У Житомирі, Чернігові та Сумах вдень мінус 4, мінус 11. Вночі позначки термометрів опустяться до 14 градусів з мінусом. Синоптики снігу не обіцяють, але буде хмарно з проясненнями. Великого мінусу сьогодні слід чекати і Харкову, Дніпру та Донецьку, а також Луганську. Вдень від мінус 6 до мінус 11, вночі позначки термометрів опустяться до 13 з мінусом. Сніг буде йти протягом усього дня, тому одягайтесь тепліше. Південь України. У вас сьогодні теж сонячно. Одеса, Миколаїв, Херсон та Запоріжжя дуже холодно, аж до мінус 17. У Сімферополі до 6 градусів морозу, вночі до 10 з мінусом. Вдень у Вінниці, Черкасах, Кропивницькому та Полтаві від мінус 17 до мінус 2 градусів, вночі до мінус 14. Не очікуйте на сніг. У столиці теж холодно, але снігу синоптики не обіцяють. Вдень мінус 6, мінус 9. Вночі до мінус 13 градусів. А я, Марина Шако, пропоную стежити за прогнозом погоди на сайті обозріватель.ua. Там завжди важлива інформація.
До зустрічі. Звернула увагу. Ну, Денис, скажи. Тата, на колготи. Я, чоловік, звернув увагу на колготи. Уявляєте, які колготи, давай поради нашим глядачкам, варто вдягати в таку погоду, слухай. 150 я ден є мінімум такі? Мінімум це 100 ден, тому що багато, дуже морозно, дуже. Я в шоці їхала. Думаю, я замерзла по дорозі. Виодягла на колготи, ще й штани зверху. І так і поїхала. Нам з таким морозом з тобою точно доведеться вдягатися у светри в ефір. Тому мені що... тоді, слухайте, логічне запитання, інтимно до моєї колеги. Які у тебе колготи, скільки ден? Ну, слухайте, це ден 150. У мене чулки 10 ден. Ох, нічого собі. У мене просто шкарпетки теплі. У чоловіків все простіше, абсолютно. 150 ден, просто теплі шкарпетки, які тобі зробила бабуся. Це найкращий варіант від зими. Марина, ми тобі дякуємо. Ми дуже дякуємо. Хорошої тобі. Погоди тобі. Так, ти завжди тепліше. Говориш правду нам про погоду, тому що сказала вчора, і сьогодні так і сталося. Дякуємо тобі. Ми повернемося дуже скоро. Читайте сайт обозревателі.ua і дивіться ОБОС ТВ.